Замах на життя серед білого дня. В Ужгороді, на вулиці Загорській, зранку невідомі обстріляли машину начальника управління захисту економіки Закарпатської Нацполіції. Андрій Іванків якраз рухався в своєму авто на роботу. Невідомі зробили в бік його автівки 5 вистрілів. На місці події працюють правоохоронці. В результаті замаху керівник УЗЕ не постраждав. Однак поранення отримала 66-річна жінка, яка стала випадковим свідком події. Внаслідок стрілянини постраждала 66-річна ужгородка, яка стала випадковим свідком даної події. Їй було надано медичну допомогу, її життю та здоров'ю наразі нічого не загрожує. Також встановлено, що постріли по автомобілю здійснювали невідомі особи. Ранковий інцидент в Ужгороді прокоментував і міністр внутрішніх справ України. Пов'язує інцидент саме з професійною діяльністю поліцейського. Це була направлена акція попитки остановить эффективно действующие подразделения полиции, которые в Закарпатье борются с контрабандными проявлениями. Мы видим, что недобросовестные эти люди пытаются сопротивляться в такой способ. Хочу заявить о том, что это ни в коей мере нас не остановит и, напротив, делает более решительными. Сергій Князєв додав, що Іванків працює на Закарпатті з 2016 року і неодноразово зарекомендував себе як провідний фахівець. В хід розстеження у справі замаху підуть і матеріали по розкритих злочинах. Ці правопорушення ляжуть в основу робочих версій замаху на життя працівника поліції. Поліцейські розпочали кримінальне провадження як посягання на життя працівника правоохоронного органу. Санкції статті – 15 років позбавлення волі або довічне.